У місті Узині тільки й розмов, що про страшну пожежу. Таке горе трапилось, хай похмелі. Ввечері молоді батьки збиралися на нічну зміну. Аби не лишати самих, двох дітей покликали сусідку. Вона підпрацьовувала у сім'ї нянею. Серед ночі будинок раптово зайнявся. Ошелешені сусіди навіть зреагувати не встигли, як дерев'яна хата, оббита пластиком, вигоріла вщент. Почули сильний тріск. Знаєте, як шифер стріляє? Таке полум'я полихало, що не можна було підступитися. Вибіг на вулицю, кричу, і жінки кричу, давай визивай пожежних. Юрій першим кинувся до пожежників і благав врятувати дітей, та було вже занадто пізно. Дворічний хлопчик, 10-місячна дівчинка та їхня 32-річна нянька задихнулися. Одна на ліжку дитина лежала, друга доросла людина тут знаходилась. І під дорослою особою лежала дитина, яку шукали ми більше, бо не могли знайти її по всьому будинку. Як таке могло статися? Сусіди й гадки не мають. Кажуть, можливо, сусідка не вгледіла за грубкою, чи, може, згорів обігрівач. Адже родині нещодавно через борги відрізали газ. Світ був обрізаний, вони уплатили щось там, уплатили пішли за світ, за все платили і почали жити. Наталії та Артему ще й 20 немає. Молода пара до Узина переїхала нещодавно. Заробляють небагато, але власним благополуччям особливо не переймаються, кажуть їхні сусіди. Хтось дав розсади, хтось дав картоплі посадили. Ну його ж треба робити. Власне, як і доглядом за дітьми. Дитина казала, жінка, я цього не бачив, що намазувала на хліб кетчуп і їла кетчуп. Що тут дорослий наїсться, та погано дорослим. Місцеві пліткують, що з нянею дітям теж не пощастило, бо жінка начебто була ласою дочарки і могла запалити цигарку прямісінько в будинку. То пропащі вже люди були, то тих не дуже. На когось вони могли знайти? Може б щось би а куди? Подумали, може ж когось другого. Ну це вона така нахальна, вона сама туди лізла. Але остаточну причину займання встановить експертиза. Будинок, у якому зазвичай чути дитячий сміх, тепер стоїть пусткою. Де зараз батьки, сусіди не знають. Молоді люди часто змінюють номер телефону, а тому навіть про трагедію їм повідомити вдалося не одразу. У будинку покійної няні теж порожньо. Мати жінки пішла шукати оковиту, а осиротілого 6-річного сина забрали до себе родичі.